Да, уже включила. Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає Центр професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. І сьогоднішня наша зустріч присвячена темі національного мультипредметного тесту 2023 року. Акцент основний, який би хотілося сьогодні зробити, це безпосередньо практичні поради щодо підготовки до НМТ. Наша зустріч сьогодні складається з таких трьох блоків, скажімо так. Перший проведу я, Олеся Люлька, консультант центру, саме з напрямку математика. Також сьогодні нашим спікером буде Ліляна Захаріченко, методист Українського центру оцінювання якості освіти, а також пані Оксана Буковська, кандидат педагогічних наук, вчитель-методист, співзасновник ліцею «Греміум». Ми сьогодні зупинимось на основних питаннях, які турбують педагогів. Також просимо вас долучатися активно до обговорення, ставити запитання в чаті. І потім, після кожного виступу, наші спікери будуть давати вам відповіді. Сподіваємося, що все буде добре. Зараз долучаються ще колеги до нас, і ми будемо починати. З чого би хотілося почати? Зараз, секундочку. 16 і 15 березня освітня агенція міста Києва провела моніторингове дослідження рівень готовності до складання національного мультипредметного тесту з української мови, історії та математики для учнів 11 класів закладів середньої освіти міста Києва. Проведено був цей моніторинг був проведений в форматі онлайн-тестування. Всього в тестуванні взяли участь 95 столичних закладів освіти. Зокрема, з математики долучилися 2805 учнів. Тобто це досить чималий показник, тому можна приблизно зорієнтуватися, які саме зараз проблеми виникають у учнів. І я зупинюся більше на цьому дослідженні, щоб ви могли теж зорієнтуватися, на що звернути увагу під час підготовки до НМТ. Всього в блоці з математики було 10 завдань, з-поміж яких 2 статистичних запитання. Тобто ці запитання не стосувалися математики. Також було 5 завдань з вибором однієї правильної відповіді з 5 варіантів. Одне завдання на встановлення відповідності потрібно встановити по 4 логічні пари. Одне завдання на встановлення відповідності по 3 логічні пари. І завдання відкритої форми з короткою відповіддю. І там у нас було якби з двох частин воно складалося. Зараз ви бачите результати цього дослідження. Це загальна така картинка, така таблиця. Тут видно відсоток учнів, які правильно написали, тобто правильно відповіли. І жовто-гарячим винесено саме якби легкі завдання, тобто ті, які переважна більшість учнів виконали правильно. Зараз ми пройдемося по кожному з цих завдань, ви побачите, які саме завдання були винесені, з якої теми і скільки конкретно відсотків виконало правильно це завдання. Вже навіть із цього, з цієї таблички, видно, що виникли проблеми в більшості учнів. Це з п'ятим завданням квадратне рівняння теорема Вієте. Тобто, знову ж таки, такий камінь спотикання у нас існує. Діти не завжди знають, де в нас сума, де у нас добуток коренів. Також виникли питання з планіметрією, це практична задача на радіус діаметр, тобто те ж саме, де, якщо ви пам'ятаєте з тесту ЗНО про кульки в шухляді, така дуже славнозвісна задача, тобто це була задача так само поставлена на зразок тієї, але все одно діти дуже плутають значення радіуса і діаметра. Слід теж на це звернути увагу. І були допущені помилки чималі у властивостях паралелограма. От, і зрозуміло, що найгірше, скажімо так, справилися з задачею на відсотки. Задача, значить, не дуже проста, скажімо так, це на суміші задача. От, але звернути слід на це увагу. Зараз пройдемося детально по кожному з цих завдань.
Перше завдання у нас на графіки, на читання графіків, тобто така досить теж практична задача. Ви її бачите, я зачитувати умову не буду. От, і з цим завданням справилися 88% учнів. Тобто це досить хороший результат. В цьому завданні є, скажімо так, надлишкові дані, тобто дитині треба вибрати те, що їй потрібно, проаналізувати дані і дати відповідь на поставлене запитання. Друге завдання теж досить такого практичного характеру, що фірма бажає забронювати робочі столи у місцевому коворкінгу. За одним столом може розміститися 8 осіб. Яку найменшу кількість столів має замовити менеджер фірми, щоб розмістити 38 співробітників. Теж у нас учні справилися досить добре з цим завданням, 89% відповіли правильно на це запитання. Завдання з геометрії, досить нескладне завдання, теж 86%, як ви бачите, абсолютно добре справилися з завданням. 13 учнів не виконали це завдання, тобто ми не можемо проаналізувати, де саме, тобто система не прораховувала відсоток по кожній відповіді, було б, звичайно, досить зручно це отримати ці результати, але, на жаль, якби ми маємо більш таку загальнішу картину. І ось завдання на обчислити суму коренів квадратного рівняння. Як бачимо, 64% учнів лише справилося з цим завданням. Тобто, ну, більше третини учнів допустили помилку на досить простому завданні. Це означає, що варто на це звернути увагу, тому що, ну, розв'язувати квадратне рівняння – це не дуже доцільно. Дитина має зорієнтуватися на те, щоб знати, який коефіцієнт за що відповідає в квадратному рівнянні. Практична задача, та, яка була схожа на задачу з кульками, що піцерія робить замовлення на виготовлення коробок для піци радіусом 20 см. Потрібно для цього замовлення потрібно вказати відповідні виміри: довжину, ширину і висоту коробки. Ця коробка подана на рисунку. Висота коробки фіксована і складає 3,5 см. Довжина і ширина рівні А, тобто маємо такий умовно квадрат. Яким із наведених значень може бути вимір А, якщо у нас піца радіусом 20 см. І, як ми бачимо, теж більше третини учнів не справилися, ну, близько третини учнів не справилися з цим завданням. Знову ж таки, плутають діти радіус і діаметр. На це слід звернути увагу, можливо, більше теж попрактикуватися з такими задачами. Наступне завдання – це паралелограми, властивості паралелограмів і так далі. Да? Тобто справилися, ви бачите, тут трошечки інша вже відсоткові бали, тобто не зараховано, то ті діти, які не склали жодної логічної пари правильно, це 18, ну майже 19% учнів. Одну логічну пару правильно склали теж майже 19% учнів. Два бали, тобто дві логічні пари склало близько 19% учнів, так, тобто, ну, майже 20, там, скажімо так, якщо округлити дуже сильно. І три бали, тобто всі три логічні пари склало лише 42% учнів. Тобто показник не такий, скажімо так, кричущий, але хотілося б трошечки, скажімо так, кращих результатів, не занадто складне завдання, але варто на це звернути увагу. Завдання з функцією на читання графіків функцій, ви бачите його, не буду його зачитувати. Тут трошки, скажімо так, кращі результати, тому що лише 8% учнів не справилося з цим завданням. Так само 42% учнів виконало склало всі чотири логічні пари. Бачимо, так само можемо прослідкувати, скільки відсотків учнів виконало, склало, точніше, одну логічну пару, дві відповідно і три логічні пари. Знову ж таки, є ще над чим попрацювати, але це одне із тих завдань, яке досить непогано виконали учні. І остання задача на відсотки, на суміші.
бачимо те, що 47%, тобто майже половина учнів, не справилися з цим завданням. На перше запитання відповідь дало лише 3% учнів, але радує те, що ті учні, які дали, скажімо так, і на перше, і на друге, відповідь на обидва запитання правильно, їх 48%. Тобто досить непоганий результат. Але бачимо, що все ж таки з відсотками і сумішами у дітей виникають труднощі. Цей моніторинг був підготовлений спільно з консультантами центру і з освітньою агенцією міста Києва. Ви можете взяти ці матеріали до своєї роботи, тобто після нашого вебінару будуть розміщені ще додатково матеріали на сторіночці нашого центру. У нас є окремий розділ на сторіночці, сторінка окрема на сайті центру, яка так і називається ЗНО НМТ. На цьому красивому такому смайлику ви можете бачити QR-код. Це якраз QR-код посилання безпосередньо на сторінку центру, де розміщені ці ресурси, які ви зараз бачите перед собою для підготовки, і навіть трошки більше, тобто туди буде доданий і результати цього моніторингу, тобто ви зможете більш детально ознайомитися, запропонувати ці завдання розв'язати учням, попрацювати, попрактикуватися. Також зараз перед вами посилання на нашу спільноту вчителів математики міста Києва. Ви можете долучатися до цієї спільноти, туди скидаються, скидаються, додаються різні цікаві посилання на наші ресурси, на ресурси нашого центру, на ресурси по підготовці і до НМТ, і по різних інших питаннях. Тому долучайтеся до нашої спільноти, заходьте до нас на сайт, можете переглядати наші матеріали. Також ми готові до співпраці. Можливо, в когось є якісь пропозиції щодо в співпраці у якості спікерів, ми завжди будемо раді вам. Чи є запитання, шановні колеги, щодо цієї інформації? Так, добре. Дуже дякуємо вам. Якщо зараз готова наша пані Ліліана Захаріченко. Пані Ліліано, ви тут? Добрий день всім. Так. Так. Пані Ліліана Захаріченко, це методист центру Українського центру оцінювання якості освіти. Тому я передаю слово пані Ліліані. Вона детальніше розкаже про національний мультипредметний тест, саме про блок математика. Так. Доброго дня, шановні. Дуже рада бачити всіх. І те, що ви цікавитесь національним мультипредметним тестом і підготовкою до нього. Отже, так, я сподіваюся, видно презентацію зараз. Все нормально? Так. Отже, національний мультипредметний тест 2023 року. Що можна зараз так сказати по... Зараз, одну секундочку. І так, основні якісь, що основне про цей тест. Значить, реєстрація вже, як ви знаєте, розпочалася. 3 квітня розпочалася реєстрація. Про етапи реєстрації, так само про всі питання, які можуть виникати, ви можете звертатися до Українського центру оцінювання якості освіти. Основна сесія планується проведення з 5 червня по 23 червня. І до 28 червня будуть вже буде результати проходження національного мультипредметного тесту. Отже, чому саме НМТ? Ну, всі ми розуміємо, з якими викликами зіткнулися і ми, вчительська спільнота, і ми, як, скажімо так, як громадяни України, і особливо, з чим зіткнулися наші діти. І тому, скажімо, як і минулого року, цей формат зберігається, що у нас лише один тестовий день. Тобто, щоб зменшити ризики для учасників,
щоб можливість реагувати на будь-які загрози. От тільки півгодини тому, як був відбій повітряної тривоги. От, тому було таке рішення прийнято. Воно, скажімо так, це рішення вимушене, примушене. Зрозуміло, що тести, ну ми про це трошки далі поговоримо, вони не можуть, тому вони і називаються. Це не в ніякому разі не тести ЗНО, це саме тести національного мультипредметного тесту. Отже, формат наближений до ЗНО. Ми кажемо, підкреслюємо наближений, тому що дуже багато форм завдань, такі самі, як розгорнута відповідь в математиці, як власне висловлення в українській мові і інше аудіювання англійському. Тобто вони відсутні, тому що немає можливості проведення. Немає паперових носіїв. Чому? Тому що немає можливості все це перевозити. І будемо так казати, і це і небезпека, і ось ці потужності друковані, вони теж, скажімо так, все це обмежено. Менші пункти, пункти обладнані будуть бомбосховищами, укриттями, щоб в разі небезпеки учасники могли, скажімо так, десь перечекати. Але, в принципі, це все робиться для того, щоб забезпечити учасникам тестування найменші ризики. Отже, в цьому році воно проходить так само, як і минулого року, лише українською мовою. Кожен учасник може проходити цей тест лише один раз. У разі, якщо були якісь так само, як і в ЗНО, якщо були якісь форс-мажорні обставини, то є, буде проводитись додаткова сесія, в якій можуть брати участь ті, хто за якихось серйозних обставин не зміг використати свій шанс під час звичайної сесії. І оскільки у нас немає державної підсумкової атестації, то це у нас саме механізм для вступу. І тому НМТ 2023 року, як я вже сказала, не містить розгорнутої відповіді. Для цього року, на відміну від попереднього року, буде вводитись поріг. Отже, якщо минулого року достатньо було хоча б один бал отримати з кожного предмету, і ти вже вважалася, що складаєш НМТ з цього предмету, тепер потрібно набрати не менше 10% від загальної кількості тестових балів. Ну і коефіцієнт, застосований до кожного предмету, це вже до вступу те, що стосується. Отже, НМТ складається з трьох предметів на вибір. Перші два предмети є обов'язковими – це українська мова і математика. Третій предмет на вибір з запропонованих – історія України, одна з іноземних мов – біологія, фізика, хімія. Ну, географію цього року чомусь вирішили її не проводити, цей тест. Отже, які недоліки у нас? Ну, недоліки, скажімо так, як ми знаємо, кожне рішення має свої, скажімо так, має свої плюси і свої недоліки. По-перше, коли у нас, якщо буде звучати сигнал повітряної тривоги, то учасники переходять в укриття, тобто вони припиняють писати тест. Звичайно, якщо вони щось писали, вони щось забули, думку втратили, знов-таки ми розуміємо, що діти можуть реагувати, у них вразлива нервова система, вони можуть, це вже зрозуміло, що це погіршує навчання. По-друге, друге, це те, що стосується, що ми немає у нас розгорнутої відповіді, ми не можемо перевірити хід розв'язання, і це дуже погано. Тому що ми не знаємо, чи то учасник списав, чи то він вгадав, чи то він дійсно знає. І списування минулого року, всі пам'ятаємо, було дуже багато випадків, коли учасники відверто списували, відверто користувалися гаджетами, заходили на інші сторінки, обіцяють цього року з цим щось зробити, для того, щоб всім гарантувати, скажімо так, рівні умови. Ну і те, що недостатньо дуже багато, менше пункти тестування, але кількість учасників у нас не, скажімо так, не змінилося, і неможливо, скажімо так, провести інструктаж інструкторів в інших країнах, які минулого року мені розповідали, що в Німеччині взагалі просто ледь не залишали їх взагалі самих в класі. Тобто дискримінація учасників, комусь пощастило і хтось пощастило в їхньому розумінні, може списувати, комусь не пощастило, тому що інструктор такий, як готували його, і він вже відноситься відповідально до цієї, і він вже забороняє користуватися. Тому, ну, виходить, що не в рівних умовах вони.
Наступне, невеликий час. Оскільки, пам'ятаємо, раніше ЗНО з математики було 2-2,5-3 години. Зараз всього 60 хвилин. Зрозуміло, що і кількість завдань зменшується, завдання зменшується складність. Але кількість балів менша, і це приводить до того, що тест стає дуже невеликим. Це коротенький тест. Взагалі кажучи, це взагалі не може вважатися тестом, тому що 32 бали – це дуже-дуже мало. І ще якщо ми віднімемо бали порогу, ми пам'ятаємо 10% – це поріг. Тобто учасник для того, щоб він отримав сертифікат з математики на НМТ, він має розв'язати як мінімум отримати 4 бали. Тобто розв'язати як мінімум 4 завдання. От. І 4 бали, тобто 32 мінус 4 – 28 балів. Ми розуміємо, що ось ця ціна похибки, вона дуже зростає. Ви помилились на 1 бал, і у вас вже по шкалі 100-200 на 6 балів менше, а то й на 8. Ви в задачі з короткою відповіддю помилились на 2 бали, да? Не розв'язали цю задачу, арифметична помилка, 2 бали і 12 балів вами втрачено. Отже, це дійсно дуже буде впливати. Далі, швидкісний тест. Це те, для чого наші діти не готові. У нас не звикли взагалі готувати саме швидкісні тести. Тому що шкільні контрольні роботи – це коли у нас є, да, 40 хвилин, на 40 хвилин 5-6 завдань, можна спокійно подумати. Да, зрозуміло, завдання більш складні, але все ж таки тут треба швидко реагувати. Ну і останнє, ми не будемо, називається, закривати очі на те, що 2 роки локдауну і рік навіть більше повномасштабної війни, зрозуміло, що на якість воно дуже-дуже вплинуло. Ну і маємо те, що маємо, тобто, звичайно, якість і знання учасників, честь і хвала тим викладачам, тим вчителям, які навіть у підвалах і з усіма ризиками проводили ці, скажімо так, заняття шкільні, але не всі учасники могли приєднатися, дуже багато на окупованих територіях. І тому не у всіх є особливостями блекаутами був інтернет, тому зрозуміло, що рівень загальний впав. І зрозуміло, що укладачі тесту це розуміють, тому завдання не будуть дуже, скажімо так, складними, тому що все це зрозуміло. Але все ж таки завдання мають розподілити. Для того, щоб завдання всіх розподілили, там обов'язково мають бути, ми не забуваємо про тих, хто навчається у фізико-математичних класах, у класах з поглибленим вивченням математики, тобто мають бути завдання, які розподіляють саме таких учасників. Ці завдання, зрозуміло, вони мають бути достатньо складними. Минулий рік, пам'ятаємо, минулий рік не розподілив цих учасників, тому що не було складних завдань, вони просто загалом отримали 200 балів. І це погано, тому що за тестологією такого бути не може. Отже, тест математики. Завдання відповідають чинній програмі. Цього року всі, пам'ятаємо, в минулому році не всі були розділи включені. Не був включений розділ статистика і комбінаторика, а також певні стереометрії, об'єми, тіла обертання. Тому що це припав якраз другий семестр, коли учні не могли якісно готуватись цього року. Програма охоплює весь навчальний матеріал, який вивчався в школі протягом всіх 11 років. Отже, загальна кількість завдань, зараз я спробую, тому що трошки не видно, загальна кількість завдань 22, з них 15 завдань з вибором однієї відповіді із 5 запропонованих, 3 завдання на встановлення відповідності формату 3 з 5 і 4 завдання з короткою відповіддю. Тобто виходить, що максимальна кількість балів у нас 32 бали і 4 тестові бали необхідно набрати для того, щоб отримати сертифікат з математики національного мультипредметного тесту. Отже, переходимо, що у нас, що буде у наших учасників. Довідкові матеріали, які у 2021 році були в зошитах, тепер так само, як і попереднього року, минулого року, вони є на окремій вкладці. І ось на цій окремій вкладці саме ті формули, які учасники можуть користуватися. Тому радимо всім нашим учням роздрукувати будь-який тест 2021 року, неважливо який, видрати оцей шматочок з формулами, щоб чітко розуміти, які формули будуть, де вони розташовані і найголовніше, яких формул не буде, для того, щоб ці формули вивчити. Тому що ми розуміємо, що це не означає, що всі завдання в тесті можуть бути лише з використанням цих формул. Можуть бути ті такі завдання, яких формул немає. Наступне.
Так. Наступне. Отже, ось це у нас довідковий матеріал. Я зробила цей слайд. От він буде на окремій вкладці. І наступний. Так, отже, програма з математики. Наступний слайд – це програма з математики. Значить, програма з математики, пам'ятаємо, вона включає завдання, зараз я посуну, я там зверху написала, завдання двох рівнів. Це рівень стандарту і профільного рівня. Отже, оскільки тест у нас всього 22 завдання, то максимум 10% – це завдання, які можуть бути з профільного рівня. Множимо на 22 завдання і розуміємо, що це максимум 2 завдання можуть бути з профільного рівня. Пам'ятаємо про тих учасників, які нам обов'язково треба розподіляти. І наступне це у нас принципи побудови тесту. Такі самі, як і побудов тесту ЗНО. Розподіл за предметами. 2/3 алгебри, 1/3 геометрії. Складність легкі, дуже легкі, десь приблизно 25-30%. Складні, дуже складні, це ті, які ми з вами говорили, 10%. Все інше оптимальні. І приблизно 60% – це середня школа. І 40% – старша школа, тобто 10-11 класи. Це по матеріалу завдань. Тепер по підготовці. Отже, ще раз звертаю увагу, що оскільки рівень досить невисокий наших учасників, пам'ятаємо, зараз я наступні слайди присвячені тим завданням, які обов'язково треба пропрацювати для того, щоб відпрацювати базові уміння і навички. Базові, стандартні, вони будуть використовуватися і на них буде припадати, як ви побачили, 60% тесту. Отже, числа і вирази. Що це може бути? Дії за степенями, спрощення виразів формули скороченого множення, властивості коренів n-го степеня, спрощення тригонометричних виразів, обчислення їх значень. Так само це відноситься і до раціональних виразів, і до ірраціональних виразів, спрощення логарифмічних виразів, оцінка значення логарифму або оцінка значення тригонометричних виразів, або оцінка значення ірраціонального виразу, обчислення їх значень. Це ми з вами говоримо зараз про базові вміння і навички. Чому на це потрібно звернути увагу? Тому що от вам, будь ласка, тест минулого року і завдання, яке було в тесті минулого року, треба обчислити значення цього виразу. Завдання вже було, і ви пам'ятаєте, що минулого року завдання були з тестів минулих років, отже це тест був попередній. Потрібно було всього-навсього двійку перенести в степінь і врахувати формулу додавання логарифмів, а тепер наступна статистика. От як ви бачите, що правильну відповідь обрали лише 40% учасників. Тобто 60% учасників, незважаючи на те, що є формули з ось ці дві формули, які використовуються для обчислення значень, ну, для того, щоб дії з логарифмами зробити, ці формули є на вкладці. Але лише 40% спромоглися зробити це завдання. Тобто, звертаємо увагу на формули, які є, і вміння їх застосовувати. Тобто, 60% учасників не впоралися з абсолютно стандартним виразом, в школі ви даєте вашим школярам набагато складніше. Наступне. Переходимо до наступного слайду. Це у нас графіки. Тут взагалі треба бути дуже уважним і добре готуватися, тому що функції не входять, ну, скажімо так, в основних формулах функції немає. Звичайно, є певні властивості, які можуть допомогти нам побудувати ці графіки, але немає тих функцій, які будуть, скажімо так, графіків немає. Графіки вони мають знати. Отже, ми пам'ятаємо, що треба є з теми функцій? Повторити графіки основних елементарних функцій і властивості цих функцій. Арифметична геометрична прогресія. Минулого року в кожному варіанті була арифметична геометрична прогресія. І навіть ті, хто готувалися вже потім, все одно мало хто впорався з цими завданнями. А завдання були, в принципі, примітивні. Первісно визначений інтеграл обчислення площ плоских фігур. Похідна функції.
правила знаходження похідних, геометричний і фізичний зміст похідної, застосування похідної до дослідження функцій. І от, наприклад, статистика минулого року. Ось було таке завдання. Функція заданий графік, і потрібно вказати точку, яка через вказати точку, через яку графік функції проходить. І от вам, будь ласка, статистика, що 20% обирають відповідь А, переплутавши мінус 5 і мінус 2, тобто переплутали ординату. 20%. Ще 19%, майже 20% переплутали знов-таки обсису з ординатою, поміняли місцями. І лише 50%, скажімо так, це вміння є базовим, вказати точку, через яку проходить графік функції. Виявляється, що лише 50% впоралися з цим завданням. П'ята частина, ось це як коментар. Наступне, рівняння. Рівняння, знов-таки, ми зараз з вами говоримо про базові вміння. Лінійні рівняння, лінійні нерівності, система лінійних рівнянь, система лінійних нерівностей, квадратні рівняння, найпростіше тригонометричні рівняння, логарифмічні показникові рівняння, найпростіше ірраціональні рівняння. Ще раз підкреслюю, я не говорю про те, що в цьому тесті завдання будуть лише такі. Це ми говоримо про базовий рівень. Тобто люди, які хочуть набрати 150 балів, вони мають володіти всіми цими базовими навичками. І от вам, будь ласка, завдання з тесту минулого року. Звичайне показникове рівняння. Зараз я його трошки спущу, щоб було видно. Не показникове, квадратне рівняння. Звичайне квадратне рівняння. Теорема Вієта, або навіть не теорема Вієта, а просто знайшли корені, тут є цілі корені, знайшли ці корені і обчислили їх довгодок. І статистика цього завдання, як ми бачимо, 45% лише вказали правильну відповідь. 55% не вміють розв'язати зведене квадратне рівняння, використовуючи формули, які у них є. Не забуваємо, що є формули. З них майже 20% обирає взагалі ліву відповідь мінус 49, яку просто отримано, просто 6 мінус 55 відняли, отримали 49, і 20%, п'ята частина, обирає взагалі абсолютно незрозумілий варіант. Це коментар. Отже, наступна – показникова нерівність. Так само, статистика показникової нерівності теж дуже, скажімо так, плачевна. У всякому разі, мені хотілося плакати, коли я бачила цю статистику, що серед учасників всього 40% розв'язують абсолютно, тобто тут не треба ніяких перетворень, треба просто записати. Треба просто записати 1/100 у вигляді степені числа 10. І ми розуміємо, що вони цього не зробили. Так, наступне – це у нас планіметрія. Планіметрія. Основні властивості фігур. Основні фігури на площині. Пам'ятаємо, що трикутники базові. Взагалі базове поняття – це те, що треба дуже чітко, щоб всі основні співвідношення між кутами трикутника, між сторонами трикутника, площа трикутника, периметр трикутника, розв'язування прямокутних трикутників, теорема Піфагора, співвідношення тригонометричні, коло, круг. Все це треба базові вміння відпрацювати. І, будь ласка, завдання, це було завдання на відповідність, було минулого року, було 5 прямокутників, і я хочу звернути увагу на запитання 3. Площа прямокутника дорівнює. Взагалі це навіть не середня школа, це молодша школа. Це молодша школа вміння знайти площу прямокутника за заданими сторонами. А тепер, будь ласка, статистика. От подивіться, 17% не розв'язали 0 балів.
Тобто вони не розв'язали жодної задачі з запропонованих. Це означає, що навіть площу прямокутника вони не впоралися з цим завданням. Це те, на що треба звертати увагу, це те, над чим треба працювати. Наступне – стереометрія. Так само ми пам'ятаємо розпізнавання основних тіл і многогранників, їх розгорток. Формули є в додаткових матеріалах, але треба вміти рахувати за цими формулами об'єми тіл та многогранників та знаходити площі їх поверхень. Відстані та кути в просторі – це, знов-таки, я підкреслюю, базові вміння. Ми з вами не говоримо про перерізи, ми з вами не говоримо про двогранні кути, ми з вами не говоримо про комбінацію тіл. Але те, що базове, те, що для того, щоб ми не бачили наступного року отакої статистики. І от вам, будь ласка, теж завдання минулого року, зараз посуну, щоб було видно, завдання минулого року. Треба знайти висоту циліндра, якщо відомий його об'єм і радіус основи. Площа круга є в довідкових матеріалах. Об'єм циліндра є в довідкових матеріалах. І так, з цим завданням правильно його розв'язують лише половина учасників. 50% учасників не можуть підставити просто формулу. Формулу підставити не можуть. Не можуть впоратися з нескладним завданням. З них 20% обирають відповідь «просто поділили 74, об'єм просто поділили на радіус основи» і вважають, що цього достатньо. Ще майже 15% ділять 72 на 6, тобто пам'ятають дещо довжина кола 2πr, ділять на довжину кола, тобто використовують замість об'єма, плутають, мабуть, його з площею повної поверхні, і лише 50% отримують правильну відповідь. Це у нас висновок. Тобто просто плутанина, тому вчимо учнів правильно користуватися довідковими матеріалами. Ну і те, про що мене попросили звернути увагу, це прикладні задачі. Отже, що у нас може бути прикладного характеру? Ми пам'ятаємо з вами, що основні засади НУШ, основні засади, скажімо так, до чого прямує наша освіта, це до компетентнісних завдань, тобто де ми можемо бачити математику в житті. Ну і зрозуміло, це у нас задачі, текстові задачі, це зрозуміло, задачі на відсотки, задачі на пропорцію, задачі на рух, задачі на роботу, задачі на якісь арифметичні дії, елементарні, підкреслюю, елементарні. Це планіметрія і стереометрія, розпізнавання найпростіших фігур та знання їх найпростіших властивостей. Діаграми і графіки, вміння читати діаграми, вміння по діаграмі та по графіку знаходити необхідну інформацію – це те, що потрібно в житті. Зрозуміло, комбінаторика і теорія ймовірностей – це суто прикладного характеру. І арифметична та геометрична прогресії теж можуть бути прикладного характеру. Тобто це ті теми, на які можуть зустрітися прикладні задачі. Ще раз підкреслюю, що планіметрія і стереометрія – найпростіші властивості. Тобто пригадуємо тести зовнішнього незалежного оцінювання, коли у нас зазвичай стереометрія чи планіметрія була якась така цікава задача на вміння побудувати математичну модель відповідну. Цього року укладачі тесту прекрасно розуміють, що немає часу, часу дуже мало, і тому таких завдань не буде. Якщо буде, то воно буде найпростіше, якесь дуже-дуже, ну таке, скажімо так, таке, щоб звичайне. Нічого такого, як раніше, не буде. І, наприклад, от вам приклад таких текстових задач. От текстова задача, теж як минулого року, потрібно просто, ну фактично, те, що нам треба в житті. Прийшли до друга, знаємо, в якій квартирі він живе, на який поверх треба піднятися ліфтом. Ну і, будь ласка, статистика. Тобто 20%, 22% не вміють порахувати поверх, на якому знаходиться відповідна квартира. Ну, зрозуміло, плутають 30, тут просто ділять на 8, отримують на ту відповідь. Тобто невміння читати. Пригадуємо, що всі задачі з практичним змістом, всі компетентні задачі вимагають техніки читання. Наші діти читати не вміють. Вони вміють комікси розглядати або YouTube дивитися ролики чи в TikTok-у. Тому, оскільки поки у нас немає в TikTok-у завдань чи в YouTube, то читати їм важко,
Тому звертаємо увагу, будь ласка, знов-таки великих текстів не має бути, тому що немає часу, але все ж таки якісь невеличкі тексти, вони мають його опанувати, зрозуміти, що від них вимагається, і застосувати до розв'язання задачі. Завдання з параметром. Ну і це те, що ось у нас в український центр приходять листи, навіщо параметр, от краще б дали якусь складну стереометричну задачу. Про це не розумію, що складна стереометрична задача займає не менше, а то і більше набагато часу, ніж завдання з параметром. І ми маємо зрозуміти, що да, звичайно, всім хочеться розв'язувати такі улюблені, звичні задачі без параметрів. Да? Всі хочуть гладити м'якенького котика. Але всі мають розуміти, що задачі з параметрами можуть бути такі, як на ММТ, а можуть бути такі, як на ЗНО. Тобто задачі з параметрами бувають також різними. І не треба дивитися на ті завдання, які були в тестах 2020, 2019, 2018 і так далі років, коли це було 6-бальне завдання. Відповідно, якщо завдання на 6 балів, то ми маємо розуміти, що і схема оцінювання також має бути розписана на 6 балів. Тобто, якщо тепер у нас завдання максимум на 2 бали, то і часу воно буде потребувати як мінімум вдвічі менше, а то і втричі менше. Тобто це можуть бути якісь, ну всі бачили, я сподіваюся, демонстраційний варіант цього тесту, який є. І ви бачили, що завдання не було якимось таким непідйомним. Тобто, в принципі, навіть ну гарний учень, який вивчається рівні, ну, стандарт, це, звичайно, складно, але який має хоча б 5 годин математики, я думаю, спокійно зміг би зробити заміну, розв'язати відповідне логарифмічне рівняння і далі встановити, ну, скажімо так, знайти, виконати ті умови, які потрібні саме для цього, для те, що вимагається в умові завдання. Ну і я, як приклад, склала теж, ви теж можете своїм учням скласти такі завдання. От, наприклад, і так, зараз я його трошечки усуну, щоб було видно. І так, визначте суму цілих значень параметра А, за яких рівняння має корені. Будь ласка, ну, як ми будемо робити це завдання, це вже вирішувати вам. Можливо, якщо хочете, можна зробити певну, можна зробити заміну. От. Можна просто так. Можна зробити заміну, можна просто перенести, згрупувати 3 в степені x, але далі можна, скажімо так, шляхом нескладних арифметичних дій переконатися, що при а дорівнює 9, це рівняння не має взагалі коренів, тому що у нас виходить порожня множина, тобто а дорівнює 9 не підходить. І ми можемо виразити 3 в степені х, записати отаку умову. Далі розробити наступний висновок, що оскільки функція є показниковою, то, звичайно, цей вираз має набувати лише додатних значень. І отже, ми з вами приходимо до звичайної дробово-раціональної нерівності, яку, я розумію, що раціональні нерівності вивчаються, ну, зараз вони записані в лише в рівні профільному, але я впевнена, що вчителі дають, та, в принципі, цю нерівність можна розв'язати і навіть якщо на рівні стандарту, якщо навчаються учні. Після того знайшли множину значень параметра А, як, за яких цей вираз набуває додатних значень, а отже рівняння має корені. І далі те, що нас питають. Тобто нас просять знайти суму, підкреслюю, суму цілих значень параметра А. До речі, цю задачу можна розмножити. Я зараз можу запитати, а знайдіть мені найбільше значення параметра А, за якого це рівняння має розв'язки. А знайдіть мені найменше значення А. А знайдіть мені, скажімо так, значення А з проміжка від 5 до 15, за яких рівняння має корені, і так далі. Тобто з однієї задачі ви можете зробити цілу купу задач, але звертаємо увагу, дуже буде шкода, якщо учасник правильно розв'яже складне якесь рівняння з параметром, але неправильно прочитає, що саме від нього вимагають. Тобто у нас з вами зараз немає розгорнутої відповіді, де можна поставити 1 бал. Тобто ти правильно розв'язав, але неправильно порахував цю суму, і ти вже не отримуєш 2 бали, а час витрачений. І тому знов-таки,
Звертайте увагу ваших учнів. Якщо ви не вмієте розв'язувати такі завдання, якщо ви не впевнені в собі, краще приділіть увагу іншим завданням тесту, і де ви впевнені, тому що можна просто витратити дуже багато часу і не отримати ось ці 2 бали. Ну і останнє, що можна, які такі загальні, ну відповідь 36, і загальні поради, які можна надати. Що більше уваги відпрацюванні навичок. Графікам особлива увага, тому що вони можуть бути використані і в параметрі, вони можуть бути використані як окремі задачі, і як властивості певних функцій, і як властивості рівня і нерівності і так далі. Умову задачі. Дуже уважно читаємо умову задачі. Арифметичні навички. Часу не буде, тому 1,5 години ділити в стовпчик не буде часу. А ви розумієте, це математика. І ніхто не гарантує, що як в географії будуть лише цілі відповіді. Ну, зараз і географії немає. От. Тому в чим відкладаємо смартфончик з калькулятором, відкладаємо в ящик стола, в шухлядку, далеку шухлядку, і повторюємо правила додавання, множення і ділення в стовпчик. Повторюємо аксіоми, теореми планіметрії і стереометрії. Чому? Тому що, пам'ятаємо, у нас немає розгорнутої відповіді, але теоретичний матеріал ми маємо перевірити. І тому майже 100% буде якесь завдання або в планіметрії, або в стереометрії, яке перевіряє теоретичні знання. Знання основних теорем, властивостей, фігур, тіл, їх розташування на площині чи в просторі. Тому уважно це все повторюємо і готуємось. Використовуємо формули. Якщо вам дали довідкові матеріали, за що ви так довго боролися, то невже їм не то треба ж хоча б їми користуватися? Ну і можна, оскільки для того, щоб, скажімо так, бачити, набити руку, то можна порозв'язувати тести минулих років, скористатися онлайн-тестувальником, який надав Львівський регіональний центр, розв'язувати задачі і спосібників. Ну, от, наприклад, один з спосібників я вам, як приклад, Захаріченка, школьний, які наближені задачі, вони не є дуже складними, але там досить велика кількість задач саме на відпрацювання. Зрозуміло, що цим довідником, ну, цим саме посібником треба користуватись уважно, там є багато завдань на розгорнуту відповідь. Ну що ж, ці завдання ми тоді просто не чіпаємо, або розв'язуємо з них такі, які ми розуміємо, що можуть зустрітися у відкритій частині. І якщо ми розуміємо, якщо ви розумієте, що учасники що ваші учні погано розуміють певну тему, то зараз в мережі інтернет дуже багато різних вебінарів, розбирають тести, розбирають завдання, розв'язують. От, наприклад, iLearn мені дуже подобається, там є домашні завдання, тобто з відповідями, до речі. Тобто ви можете передивитися цей вебінар, прослухати спікера, а далі порозв'язувати домашні завдання, перевірити себе, чи правильно ви їх розв'язали. От я посилання надаю на один з цих вебінарів, ну там можна вже знайти. І якщо ви бачите, що ви щось не знаєте, то переслухати цей вебінар ще раз. Ну і, звичайно, будь-яку інформацію, яка стосовно буде якихось змін, якихось про те, як буде відбуватися, це шукати на тест-порталі GAV.UA, тест-портал GAV.UA, офіційна сторінка Українського центру оцінювання якості освіти, тому що іноді інші портали надають неякісну інформацію. Я минулого року в червні місяці читала про розгорнуту відповідь, яку писав один з порталів, де він це знайшов, я взагалі не знаю. От. Тому уважно не лише, скажімо так, шукаємо перше джерело, ну і все буде Україна, я думаю, що ми з усім впораємось і повернемось до мирного життя і подолаємо всі ці виклики. Якщо до мене є запитання, будь ласка. Дякуємо, пані Ліліана. Колеги, чи є запитання? Запитань немає, тоді передаємо слово пані Оксані Буковській. Так, зараз. От. Пані Оксана Буковська. Да, я включаю. Так, є, да, дякую. Я зараз включаю.
Так, сподіваюся, ви бачите. Так. Я буду говорити з практичної точки зору, тому що переді мною класи учнів сидять, які хочуть здати математику. І я, як, скажімо, вчитель в першу чергу, повинна розуміти, як побудувати зараз роботу, тому що робота може бути, як довго тривала, ми зараз про неї не говоримо, ми вже говоримо. Настало 3-4 квітня, приблизно там 9 з хвостиком тижнів, нехай 10 тижнів. Що робити, якщо все ж таки ще недостатньо підготувалися і на що звертати увагу? В першу чергу, якщо хтось із дітей тільки задумався над тим, а такі є, на жаль, тільки задумався, що треба здавати математику, то треба в першу чергу реально оцінити свої знання, а вчителі, ми з вами, колеги, допомагаємо їм реально оцінити. Або даємо якісь тести, або пропонуємо на будь-яких порталах пройти тестування і оцінити дійсно, що ж встигаємо, не встигаємо, і техніку виконання, і якість виконання. Потім, виходячи з цього, якщо дитина вже має навички самостійного якогось аналізу і навчання, або разом з батьками, або з вчителем, який допомагає, створити план. Найкраще оту програму, яку пані Ліліана показувала, діти читати не будуть, але вони її повинні якимось чином собі візуалізацію зробити. То, скажімо так, звичайна ментальна мапа з темами, якимись підтемами, і виходячи з того, що, припустимо, ми розраховуємо на 9 тижнів, розділити ось весь цей матеріал на якісь частинки, як повторювати. А потім вже відповідно до цього плану зробити графік своєї роботи. І оскільки тестів, скажімо, один тест, але три з предмети, то розуміти, що ми готуємо не один предмет, а три предмети. Ну і математику як мінімум два заняття, а краще три на тиждень, десь по півтори години дійсно займатися за своїм планом, за своїм графіком. Якщо говорити про те, що ж повторювати, ну, виходячи з того, що якщо проаналізовано, який рівень знань, проаналізовано, яку теорію більш-менш знаємо, яку дуже плаваємо, то повторювати теорію, розв'язувати завдання, тобто займатися практикою і узагальнювати. Це начебто все зрозуміло. Але подивіться, навіть, скажімо, пані Ліляна казала, подивіться, у вас вкладка є, теорія, формули, проаналізуйте, які формули там написані, і тоді можна вже навіть радити, скажімо, дітям, от ти забуваєш цю формулу, але запам'ятай, вона написана, там можна подивитися. А яких формул взагалі немає, то вже тоді акцентувати увагу на тому, що дійсно треба певну частину формул запам'ятати і розуміти, як ними користуватися. Розв'язувати на даний момент треба дуже багато. І чим більше, тим краще. І, відповідно, набивати, як то кажуть, руку на розв'язанні, на тому, що розв'язуємо і узагальнюємо. В даний момент я просто покажу, що я роблю зі своїми дітьми. Ми зрозуміли всі теми вже як тематично вивчили, я просто зробила біля 100 варіантів таких за схемою цьогорічного тесту. І після цього пропоную учням виконувати ці завдання і даємо якраз одну годину так, щоб тайм-менеджер, тобто отой часовий простір відчувати і розуміти, на яке завдання більше чи менше приділяти увагу. Наші діти, ну, читають погано, але разом з тим
треба з цим, не скажу боротися, але допомагати їм якось вчитуватися в умову. І якщо є в класі, ну, дійсно слабенькі учні, то навіть візуалізувати якісь певні, от ви бачите, тестове завдання, візуалізацію і показувати, як покроково читати умову, чому це саме така, так відбувається, логічні аналіз включати, де, чому в два рази, як ми збільшуємо. З першого погляду вони кажуть, ви з нами в дитячий садок граєтеся. Ні, але потім, коли я даю завдання щось схоже, вони також схематично якось собі зображують і знаходять ту правильну відповідь. Тому що можна сказати, є частина учнів, які вгадують просто відповіді або навмання їх ставлять, а краще, щоб вони якимось чином приходили до правильної відповіді. Ну і якщо ми говоримо про повторення теорії, то от є завдання, розв'язали, спочатку зрозуміло, тест здали без будь-яких коментарів, просто діти виконали. Але є частина, які помилково зробили, і кожне завдання далі розбираємо. І коли розбираємо, то до біля кожного завдання записуємо той мінімум теорії схематично, для себе показуємо, яким чином треба отримати правильну відповідь. І ті діти, які, ми ж знаємо, що входження інформації до будь-якої людини йде різними каналами. І от чим більше ми показуємо в зжатому вигляді якихось формул з поясненнями, з розумінням, це дає можливість проаналізувати і відповідно запам'ятати стиль роботи з тією чи іншою формулою і розв'язати правильно завдання. Ось, наприклад, завдання, які вимагають, як то кажуть, знання теорії, аксіоми, те, що ми вже сьогодні чули, і опрацювання інформації. Якщо ми подивимося на ці завдання, то в першу чергу треба учням допомогти зрозуміти кожну умову. Для цього учні або малюють, ну, я там роблю якусь анімацію і показую їм для того, щоб проаналізувати ці текст, щоб вони відчули. Або, скажімо, просто підручними засобами, якийсь листочок паперу, ручка, олівець, побудувати макети. І головне, певні логічні принципи показати. Ну, от, припустимо, четверте питання, якщо дві прямі площини паралельно відповідно двом прямим іншої площини, то площини паралельні. Показати, що ви можете отримати правильну відповідь, показавши контрприклад. Тобто, якщо ця умова неправильна, то покажи приклад, який спростовує цю умову, і отримаєш тоді відповідь, так чи ні. І цьому треба надавати можливість тренуватися. Такі завдання підбираємо. Спочатку показуємо самі, як це виконується, а потім учні вже за зразком також відповідно можуть це виконувати. Далі сказано, що обов'язково буде задача на комбінаторику, на статистику. Цих задач є багато. Вони розібрані всі і правила всім зрозумілі. Але діти дуже часто плутають, скажімо, між собою комбінації, сполучення, де перестановки враховувати, де не перераховувати. Тому цей матеріал треба завжди проговорювати і показувати, чим відрізняється, які істотні є характеристики, які не істотні. Також повторювати формули, ну і, звичайно, на обчислення показувати раціональні методи обчислення. Якщо ми говоримо про завдання, то це повторення теорії, ну, наприклад, ознаки подільності, які вивчалися в 5 класі, до 11 класу багато хто їх забуває. Якщо на 5, на 2 пам'ятаємо, то вже там 3, 9, хтось пам'ятає, хтось ні. І знову ж таки, виконали завдання, якщо мали проблему,
хто повторили теорію, собі записали. Показуємо, що можна якимось чином перевіряти. Якщо, скажімо, нам не ділиться на 5, то використали зразу ж, які відповіді точно не підходять. І навіть якщо треба отримати результат, а учні, більша частина націлена здати і отримати нормальні результати, то просто навіть не пам'ятаєш ознаки подільності, діли в стовпчик. Якщо ти хоч знаєш, як ділити в стовпчик, то отримаєш результат, тому що тут, наприклад, відповідь Б правильна, і зразу попали б на цю відповідь. Для прогресії формули дуже часто забуваються, тому знову ж таки дивимося, які в нас формули є в теорії, їх використовуємо, і весь час перед очима намагаємося побачити ту чи іншу формулу для того, щоб чим більше разів з'явиться перед очима, чим більше разів її використовуєш, так і виконуєш потім всі завдання. На що хочу звернути увагу? Це все один тест, деякі завдання я заховала. Все це виконується за годину достатньо швидко, але розв'язання нерівності також можна сказати, що логічно можна розв'язувати, а ті учні, які знають метод інтервалів, так, можуть спокійно зразу ж отримати відповідь, правильно провівши змійку, врахувавши знаки. Головне – повторювати ті правила, які повинні виконуватися, і завжди учні бачити перед собою і розуміти, що хочуть від нього в тому чи іншому завданні. Ось на застосування, скажімо, геометричного змісту похідної, це завдання не, скажімо, можливо, не традиційне, не просте, тому що треба пам'ятати умову перпендикулярності прямих, але воно покликане до того, щоб проговорити певні якісь складові в одному завданні на тренуванні, проговорити, запам'ятати і використати це в своїй роботі. Діти виконують, але якщо про паралельність пам'ятають, перпендикулярність, звичайно, для них трошки складновато, але також використовують. Що хочу наголосити? Треба якомога більше показувати варіантів розв'язання задачі. Наприклад, ось ця задача, вона традиційна задача, достатньо часто зустрічалася, вона може бути розв'язана багатьма дуже способами, але вона навіть малюнок, коли ось по частиночкам з'являється і ми проговорюємо, безліч теорії повторюється. Ті ж самі властивості середньої лінії. Чому фігура, яка в нас вийшла, є ромбом? Як знайти площу ромба? Варіантів багато. Якщо вийшли на діагоналі, то яким чином знаходимо ці діагоналі ромба? Що це відповідає сторонам нашого прямокутника? І після цього формула для обчислення площі ромба. Але це не обов'язково саме виходити на ось таке суто геометричне розв'язання. Можна ще й вийти на розв'язання, яке логічне складову має. Так, все рівно треба показати, де наші складові. Все рівно треба показати, що буде в нас ромб. І розуміти, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Але те, що провівши діагональ А, це ми ділимо площу прямокутника навпіл, очевидно, більшості, скажімо, не скажу всім, очевидно, більшості, площу прямокутника більшість все ж таки знаходить, а далі можна подивитися, що наша площа трикутника АБЦ складається з 4 однакових прямокутних трикутників, так, з площ. І, відповідно, площа ромба так само, це таких самих 4 прямокутних трикутники. Раз так, то площа ромба – це половина
площі нашого прямокутника, і тоді зразу ж відповідь вже очевидна. Учні, коли їм показуєш декілька способів розв'язання, дуже позитивно до цього ставляться, і кожен обирає той шлях, який для нього більш зрозумілий. То вчителі не повинні зациклювати учнів на одному і тому самому способі розв'язання. Чим більше ми пропонуємо, тим до більшої кількості учнів можемо достукатися і показати, як можна працювати. Це знову повторення теорії, і хочу дійти до того, що, скажімо, стереометричні задачі, це ось на відповідність, тут якраз повторення і графіків, і похідних, яке дає можливість повторити теорію. Я ще раз наголошую, що це я показую той тренувальний варіант, який створила сама і дає мені можливість з учнями повторити певні базові моменти, які зустрінуться з ними на НМТ, і узагальнити матеріал, надати можливість повторити учням ту чи іншу тему, і відповідно у кожного індивідуально своя така тема. Якщо ми будемо говорити про вектори, то учні достатньо, скажімо, скептично до них завжди ставляться і часто забувають теоретичний матеріал, тому я раджу все ж таки, оскільки вектори багато практичного значення мають, повторити з ними цей матеріал. І якщо ми говоримо про планіметрію, стереометричні задачі, то вони розв'язуються усно, якщо правильно до них підходити. Наприклад, ви бачите умову цієї задачі. Тут ми ж зразу маємо, що оскільки коло вписане в трапецію, повторюємо властивості дотичних до кола, і зразу ж на малюнку я нічого не пишу. Діти за мною повторюють теорію, розказують, яким чином розв'язується задача, бачать, що вже начебто були тільки шматочки бічної сторони, а вже всі сторони трапеції відомі. Далі, оскільки проведена висота, можна зразу ж рекомендувати ще у 8-9 класі, коли вивчаються такі якраз розв'язуються завдання, як базову теорію, як знайти відрізок, коли проведена висота, і вони швидко вже знаходять. А після цього, коли вони бачать прямокутний трикутник, то, ну, скажімо, я своїх учнів рекомендую запам'ятати піфагорові трійки для того, щоб не витрачати час на обчислення, скажімо, використання теореми Піфагора. Вони єгипетський трикутник там 3-4-5 зразу говорять, коли бачать, і 5-12-13 – це друга піфагорова трійка, також очевидно, що вона дуже часто використовується, і в цій задачі вони зразу ж усно давали відповідь. Після цього висота відома, сторони основи відомі, і формула площі задана, якщо навіть не пам'ятають, у вкладці, і тому порахували, знайшли площу. Якщо говорити про наступне завдання, воно, звичайно, можна його трактувати як завдання з повним поясненням, можливо, воно достатньо важке певним, скажімо, учням здається, але тут можна розв'язувати за допомогою похідної традиційно, бо звучить дуже традиційно, а можна, якщо весь час акцентувати увагу, подивіться, заміною ми зводимо до параболи, то парабола в даному випадку йде гілками вниз, і вершина входить у той проміжок, на якому досліджується, то найбільше значення параболи, яка йде гілками вниз, зрозуміло, у вершині. І зразу ж автоматично одна строчечка і дається відповідь. І ніяких пояснень, ніяких особливих, скажімо, обчислень тут немає. І якщо ми говоримо про стереометричну задачу, задача, ця задача, ну, можливо, вона і важка, можливо, вона дійсно такої не буде складності, як ми чули пані Ліліану, на те,
що нас чекає цього року. Але задачі повинні на даний момент містити в собі ті складові, які базові повинні учні пам'ятати. Якщо дві площини перпендикулярні до дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, зрозуміло, що діти повинні зробити висновок про бічне ребро, яке перпендикулярне до основи і є висотою. Якщо нам сказано, що є кут, двогранний кут 30 градусів, то як провести і пояснити теорему про три перпендикуляри, показати, де знаходиться кут, і зразу ж відчути, що якщо є 30 градусів і катик проти кута 30 градусів, то гіпотенуза вдвічі більша, і можна зразу ж розв'язати весь трикутник, сказати елементи, і після цього виходити на властивості, знову ж таки, паралелограма, але знову ми виходимо на те, що у нас 60 градусів гострий кут, у нас знову з'являється прямокутний трикутник і знаходимо основи. І усно отримуємо тоді відповідь. От я показала цей малюнок тільки для того, щоб яким чином з учнями можна їх навчити, привчити до певного темпу і аналізу, і правильного погляду на ту чи іншу задачу для того, щоб достатньо швидко отримувати відповідь. І якщо говорити про параметри, то робота з параметрами – це робота не один день. Якщо, наприклад, як я сказала на початку, дитина тільки-тільки зрозуміла, що треба здавати математику, то параметр – це не її завдання, а ті учні, які дійсно вчаться, намагаються зрозуміти матеріал, зрозуміти логіку викладання кожної теми, то параметр – це така річ, яка майже в усіх завданнях і навіть ЗНО, які були, розв'язуються в декілька пунктів і достатньо невеликих. І, наприклад, оце завдання з параметром, яке зводиться до розуміння, що ми можемо 2х перенести в іншу сторону, побудувати графік лівої частини, а права частина – це пряма y дорівнює 2х, яка рухається вверх і вниз. Оскільки в нас значення параметра в умові сказано від'ємне, то тільки вниз, і тоді ліва частина графіка зразу відпадає, і зрозуміти, які можуть бути різні положення прямої, щоб була одна точка. Може бути дотик, потім трошки нижче дві точки перетину, останній раз дві точки перетину, коли проходить через х дорівнює 1, і нижче далі один розв'язок. Оскільки нам треба найбільше від'ємне, то зрозуміло, що воно буде ближче до нуля. Тобто це момент дотику. І далі вже говоримо знову ж про геометричний зміст похідної і легко через похідну прирівнюємо до коефіцієнта k і отримуємо відповідь. Завдання, я сказала, що я декілька завдань звідси просто прибрала зараз, щоб не витрачати час. Але все це завдання разом з параметром, з стереометрією, з усіма задачами учні справляються і за годину виконують. Якщо їх щоденно, скажімо так, надавати можливість думати над таким типом завдань, опрацьовувати їх, і після того, як розв'язали певний варіант, зразу ж проаналізували мінуси, зробили теоретичний, скажімо, узагальнення, чому там мінус, що я забув з теорії, яка теорія написана у вкладці, яку треба вивчити. І ось таким чином, якщо попрацювати ці тижні, які залишилися, то можна прийти до достатньо високих результатів. Я сподіваюся, ваші учні дійсно їх отримують. Якщо є до мене питання, будь ласка. Дякуємо дуже, пані Оксана. Шановні колеги, я думаю, що дана інформація була дуже корисною для вас. Пані Оксана, було запитання у чаті, де можна придбати ваш посібник для підготовки?
посібник можна зайти, я сподіваюся, що більше ж все-таки знають, є Facebook-група «Математика для всіх», там є посилання, де можна замовити, можна зайти, якщо ви бачите ось на посібнику «Gremium Edacademy», також Facebook-група, і там є безліч моїх посібників, і параметри, і НМТ, STEM-уроки, все, що людям для практики потрібно, можна подивитися і при бажанні придбати. Щиро дякуємо вам. Дякую. Сподіваюсь, шановні колеги, що ви отримали сьогодні дуже корисну інформацію. Всі додаткові матеріали, посилання шукайте у нас на сторінці, на сайті спільноти нашої, на сайті центру. Запрошуємо вас також у телеграм-канал нашої спільноти, посилання є у нас в чаті. Долучайтеся, слідкуйте за новинами і успішного здачі НМТ вашим учням. У нас о 16:30 розпочнеться наступна зустріч по НМТ з української мови, тому передавайте інформацію вашим колегам. І так само завтра в нас продовжиться ця серія вебінарів для вчителів біології, хімії, фізики та іноземних мов. Запрошуйте ваших колег. Дуже дякуємо вам. До побачення. Дякуємо. До побачення.